Що ж, друзі, усім знову щирі вітання. Наразі на календарі 5 листопада, доволі туманний ранок, але все це у нас після кількаденних дощів, тож надіємося, що погода зміниться і щось осінь подарує інше. І, звісно, приємне. Як то кажуть, на Бакуті вже розтуманилось. Сонечко і просто епічний краєвид. Сьогодні також хочемо ознайомити вас із трав'ярною перлини Бакоти, в якій ми були неодноразово, але, як то кажуть, презентуємо лише наразі. Отже, далі в наступних кадрах те, що вражає, те, що приємно запам'ятовується, і який тут неймовірний запах, тільки би ви знали і тільки би відчули. Одним словом, наступні кадри дадуть інформації більше, але точно даю вам гарантію, що всього достеменно не відчуєте, потрібно лише завітати. Отже, хто бажає, приїздіть, перлини Бакоти завжди раді вас зустріти. Пелюстка соняшника. Недавно почали її використовувати в лікарському рослинництві. Дуже енергетично хороша рослинка і в суміші з кореневищем того самого соняшника гарно виводить сечову кислоту і гарно допомагає при суглобних захворюваннях. Новенької виставки вам із Чернівців, отже, які вони об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Україні. У Чернівецькому національному університеті презентовано виставку об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Представлені саме ті, які мають безпосереднє відношення до країни. І тут як матеріальна, так і нематеріальна спадщина. А в нас знову дощі та туман, і осінь вступає все більше в свої права, хоча пора її доволі швидко закінчиться. І погода, можливо, не усім до вподоби, проте навіть у такій можна знайти свої плюси, свою красу, варто лише цього захотіти. Той момент, який не планував записувати, але життя, як то кажуть, вносить свої корективи, змінює сценарій, і я застряг в ліфті. І поки рятівники в дорозі, наразі згадую, скільки часу була подібна ситуація тому назад, і це десь так понад 20 рочків, так? Ну, а наразі дякую вам за те, що подивилися наше відео, за те, що доєднуєтесь до каналу, підтримуєте. Дякуємо вам, що і цього разу разом із нами. І до нових приємних лише зустрічей. Отже, побачимось. Далі самі. Я вертаюсь до Андрія.